На тимчасово окупованих територіях Запорізької області з 1 січня заборонили гривню. Зокрема, у великих супермаркетах Бердянська можна розрахуватися винятково рублями, розповів Суспільному заступник начальника Бердянської міської військової адміністрації Олександр Пасічник. Мережа таких супермаркетів, як Міра, вони припинили приймати гривню взагалі. Тільки рублі. Стосовно великих магазинів, така інформація теж присутня. Беруть гривню маленькі магазини, які знаходяться там біля будинків багатоповерхових, десь в яких там мікрорайонах. Тобто вони ще беруть, але теж їм вирішувати, бо там іде коефіцієнт або один к одному, або коефіцієнт 1,7. Термінали перестали працювати з 1 січня, тобто українські, тобто все вони зовсім не працюють, тільки готівки. У Мелітополі масово забороняти гривню розпочали у грудні 2022-го. Зараз приблизний курс гривні до рубля – 1 до 1,25, повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. Вони залякували наших мешканців тим, що в тих людей, в кого вони знайдуть хоча б одну гривню після 1 січня, то ці люди будуть оголошені зрадниками їхньої держави-терориста. І сьогодні що відбувається? Сьогодні досить тяжко нашим мешканцям розрахуватися в магазинах або на ринках гривні, але є їхні тіньові чорні фінансисти, які сьогодні масово скуповують гривні на тимчасово окуповані частини Запорізької області, відвозять її в Крим або на територію Росії, там здають в банки і тим самим наживаються на наших мешканців. У тимчасово окупованій Василівці на тих, хто намагається розрахуватись гривнею, почали агресивно реагувати, повідомив міський голова Сергій Каліман. З 1 січня в обіході повністю включають гривню нашу. Сказали, що тільки буде русський. Вже там на селі там вже там покрикують на людей, які приходять з гривнями і на пошту, і магазини ще там хто бере, хто не бере.